У цей день, 13 червня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році солдат Ігнатченко Антон Геннадійович. Майор Тихолоз Андрій Павлович. У цей день, у 2015 році, старшина Куликов Дмитро Олексійович. Солдат Кучмій Іван Сергійович. Солдат Рибачок Олег Вікторович. Старший сержант Молозовенко Віталій Валерійович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях, за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!